За останню добу на Миколаївщині виявлено 54 нових випадки коронавірусної хвороби. У Миколаєві відкрили нову музейну залу з телескопами, які працювали понад 100 років. Добрий вечір, в ефірі новини на Суспільному. Миколаїв, в студії працює Вікторія Андрушків. Станом на 11 вересня в Миколаївській області виявлено 54 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 1929 хворих. За добу одужало 13 людей. За минулу добу 10 вересня в Миколаївській області виявлено 54 нових випадків. Як завжди, залишається найбільша частина по місту Миколаєву. 40 випадків, складає 74%. 6 випадків у Казанківському районі, по 2 випадки у Вітовському та Новоодеському районах і по одному випадку у містах Южноукраїнську, Вознесенську, у Кривоозерському та Очаківському районах. Летальних випадків за минулу добу не зареєстровано і одужало 13 осіб. З них 2 особи знаходились на стаціонарному лікуванні. Один мешканець міста Вознесенська і один мешканець міста Миколаєва. Також ще одужало 10 мешканців міста Миколаєва, які проходили амбулаторне лікування, і один мешканець Доманівського району. У Миколаївській астрономічній обсерваторії відкрили нову музейну залу, де представлені телескопи, які працювали понад 100 років. Окрім них, представлені книги, еталонні міри та інше астрономічне приладдя. Кожен з цих телескопів унікальний по-своєму, говорить директор обсерваторії Олександр Шульга. Ось це пасажний інструмент з ломаною трубою. З його допомогою визначали час проходження Сонця через площину меридіана, тобто використовувався для розрахунків. А це 6-дюймовий рефрактор для демонстрації неба та спостереження за ним. Ці експонати виготовлені всередині 19-го сторіччя. У Миколаївську обсерваторію їх привезли у 1913 році. На яких наші астрономи працювали практично століття. І на них були зроблені відомі астрономічні проекти, які мали і державну премію, і премію Академії наук, і люди захищали кандидатські і докторські. Ну, таким чином, на цих телескопах можна розповісти про всю історію ХХ століття, що робила обсерваторія, які вона великі досягнення мала. GPS-трекер, який зараз вміщується в кишеню, раніше виглядав так. В 70-х роках таке обладнання встановлювалось на підводні човни, що давало змогу визначити координати субмарини з точністю до 100 метрів. На полицях показова мапа місяця, астролябія, астрономічний будильник. Оце є астрономічний будильник. Це така часова механізм, такий, який, на якому є розміщені відомі зорі. І там ставиться фішечка, і коли стрілка доходить до цієї фішечки, він малиновим дзвоном так, ну, будить астронома для того, що вже пора спостерігати. Нова зала – це доповнення до основної демонстраційної експозиції. Дуже цінні експонати представлені. Старовинне обладнання гарно виглядає, презентабельно. Тому мені подобається. Єдине, щоб я доопрацював, як для відвідувача, це куди я можу подивитися. Ось тут ставатиме питання. Так, гарні телескопи, але що ж там можна побачити? Все передбачено, запевняє організаторка екскурсійної діяльності обсерваторії Владлена Попова. Ми зобов'язані їх показати та розказати, які наукові досягнення були з їх допомогою отримані. І остання, заключна частина екскурсії нашої – це вихід на зонний астрограф, тобто телескоп, який ми залишили для переглядів. Тобто там люди безпосередньо дивляться на небо. В умовах карантину кількість екскурсій і чисельність груп зменшилась, розповідає Владлена Попова. В 2021 році Миколаївська обсерваторія відзначатиме своє 200-річчя.
Цей заклад – один з найстарших серед обсерваторій Східної Європи. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Скейт-парк на Херсонському шосе, побудований на гроші громадського бюджету, відкриють в День міста. Об'єкт вже зданий в експлуатацію, там катаються діти. З авторами проєкту спілкувалась Валентина Гурова. Максим із другом Богданом до скейт-парку приїхали на велосипедах. Хлопець говорить, у місті має бути більше подібних майданчиків. Я не очікував такого парку, але дуже подобається, тому що у нас був у парку Перемоги, там всіх женуть. Тут побудували саме близько до будинку, дуже добре. Співавтор проєкту Денис Сісін розповів, ідеї щодо благоустрою скверу виникали з 2015 року. Втім, тоді тут збирались будувати торговельний центр, а потім багатоповерхівку. Я просто був в шоці, як це так, зелена зона. Підключили людей, підключили громаду, підключили спеціалістів та, дякувати Богу, відбили. Були суди, який суд зняв оренду, і ми повернули цей сквер громаді. Денис Сісін говорить, в Інгульському районі, де живуть автори проєкту, немає оснащених спортивних майданчиків. Ми вирішили зробити тут такий, це перший етап, і далі нарощувати темпи, поставити, як Євгеній говорив, і футбольне поле, баскетбольне поле, зону для відпочинку, фонтан, бігову доріжку. Ну, якщо так повернутися в історію, то з бігової доріжки все і почалося, бо моя жінка запропонувала мені побігати, але у нас в Інгульському районі побігати на той час нема де було, можна було тільки ноги зламати. У 2019 році Євген Корольков та Денис Сісін подали проєкт до програми громадського бюджету та виграли. Ми подали крупний проєкт, великий проєкт, і на кожний великий проєкт виділяється понад до 1 мільйона гривень. Коли почалось будівництво, виявилось, що необхідно додатково встановити підпорну стінку, говорить Євген Корольков. Ми зверталися за допомогою к місцевим депутатам, до Інгульської адміністрації і разом вирішили це питання. Ну, можна сказати, що в мільйон гривень ми вложились. Сквер планують розбудовувати далі. На цьогорічний громадський бюджет Євген та Денис вже подали черговий проєкт для модернізації скверу – велосипедний памп-трек. Офіційно відкрити скейт-парк планують 12 вересня. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин о 19:00. Побачимось.